День Соборності, День Об'єднання. У Тячеві урочисто згадали про оголошення акту Злуки. 22 січня 1919 року відбулася історична подія у державотворенні України. 105 років тому проголошено акт Злуки Української Народної Республіки та Західноукраїнської Народної Республіки. На мою думку, то є день, який є рівноцінний Дню Незалежності. Жаль, що ми його так справляємо дуже скромно, бо, на жаль, заборонені всілякі там великі зібрання через військовий стан, воєнний стан в Україні. Але як би то не було, в серцях тячівців це свято живе. Це свято відмічається. Кожна країна та кожний народ формується довкола спільних цінностей, культури та історії. Століттями українська державність плекалась завдяки саме таким складовим держави. Відмічається традиційно завжди, як і в ті роки, коли були вони мирними, біля пам'ятника Шевченка, біля нашого великого поета. Значення для України цього свята є дуже велике, тому що цей як саме день з'єднався схід та захід нашої України. І він є дуже символічним зараз, коли триває військова агресія Росії, коли якраз ми повинні бути єдиними. Світ підтримує нашу територіальну цілісність. Ідея соборності була і залишається базовою національною цінністю українців. Нині, коли Російська Федерація знову прагне знищити українську державність і окупувати нашу землю, соборність є передумовою успіху нашого опору зовнішній агресії. Районна військова адміністрація також завжди доєднується до таких заходів через те, що всі зараз знаємо, який у нас час. Щира подяка нашим воїнам, завдяки яким ми і можемо проводити такі заходи зараз. День єднання Соборності України є надзвичайно важливим днем, який історично об'єднує всіх нас, українців. Бажаю всім, щоб і надалі ми були сильні, об'єднані, міцні духом і разом, і до перемоги завжди. Самовідданість та самопожертва на благо рідної держави і вирізняє наш народ поміж інших. А справжня соборність вже понад сотню років була і залишається головною ознакою нашої батьківщини.